Телеканал КРТ представляє. Шоста річниця, шості роковини одеської трагедії. 2 травня 2014 року внаслідок сутичок в центрі Одеси та пожежі у будинку профспілок загинули 49 чоловік. Минуло 6 років, але розслідування цієї трагедії досі не завершено. Покарати винних трагедії Україну закликали в Організацію Об'єднаних Націй. Голова моніторингової місії ООН з прав людини Матильда Богнер заявила, що так ніхто й не був притягнений до відповідальності за це масове вбивство. Цитую, «За 6 років правосуддя лишається недосяжним». Вона також закликала українську владу забезпечити притягнення до відповідальності винних у насильстві 2 травня. Щороку в день трагедії на Куликовому полі в Одесі люди вшановують пам'ять загиблих. Завтра за порядком в центрі міста стежитимуть 1500 правоохоронців. Також задіюють Нацгвардію. Зараз з нами на скайп-зв'язку з Берліну один з учасників тих подій – Олег Музика. Пане Олеже, доброго дня. Ми з вами багато разів і зустрічалися, хоч ви вимушені політичній еміграції, ви єдиний українець, який визнаний політично переслідуваним в Україні і вам надали статус політичного біженця в Німеччині. На вашу думку, чому на 6-й рік ми так і не дізналися, чому не покарані винуватці і ми не дізналися замовників цього сакрального вбивства? Добрый вечер, студия. Добрый вечер, телезрители. Очень рад, конечно, поприсутствовать на вашем телеканале. Большое спасибо за приглашение. Что хочется сказать? Да, действительно, 6 лет с дня той трагедии. У меня перед глазами все те кадры так и бегут. И, как мне кажется, моя память находит еще новые такие отголоски тех событий. Я для себя открываю что-то новое. А почему нет до этих пор расследования? Так дело в том, что основные виновники тех трагедий, той трагедии, которая свершилась, они тогда сели в киевские кабинеты. Тот президент Порошенко, тот же кабинет министров. И как же они позволят расследовать то преступление, которое было в Одессе? А нужно начинать с самого простого, с тех активных участников, вот этих бригадиров, которые были в Одессе, которых мы все видели на кадрах, которых я видел из окна горящего здания Дома профсоюзов. Нужно начинать с малого, и потом можно перейти к тем, кто сидит повыше. Дякую. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, Одеська область дала, і місто Одеса дали найбільший по Україні відсоток підтримки за президента Зеленського і за теперішню партію влади, за монобільшість. При тому всьому президент Зеленський після інаугурації навіть не дав якісь слова, скажімо, підтримки, моральної підтримки одеситам і, врешті-решт, хоча б, бодай, родичам, вдовам, сиротам загиблих тоді на Куликовому полі будинку профспілок. На вашу думку, чи вплине оце ігнорування теперішньою владою злочинів, як тут багато хто вважає, попередньої влади, на наступних осінніх місцевих виборах? Я не перестаю повторять в социальных сетях и на встречах о том, что Зеленский, после того, как был избран президентом Украины, и, как вы правильно говорите, что Одесса и Одесская область дала ему много голосов, да, с надеждой на те обещания, которые он давал. Но, будучи уже президентом Украины, он был в Одессе, по-моему, если я не ошибаюсь, 4 раза. Но он не нашел в себе сил зайти на Куликово поле, подойти к зданию Дома профсоюзов. Я не настаиваю, чтобы он только возле здания Дома профсоюзов стоял. Он может подойти и в район, получается, гибели первого украинского националиста, вот этого Иванова, отдать дань памяти там и отдать дань памяти погибшим одесситам. Если он заявлял о том, что он президент всей Украины, пускай даст дань памяти. Поэтому все надежды, которые он излучал для граждан Украины, для одесситов, они у него, конечно, будут уже потеряны. Уже потеряны. Дякую. И на завершение запитання. Я знаю, что Одеська, скажімо так, діаспора, вона сама яскрава, сама дружна діаспора по всьому світі. І ви підтримуєте між собою стосунки, ми кілька разів зустрічалися і в Брюсселі, і в Страсбурзі,
Здається, ми з вами в Мілані були, в Італії, і всюди були ваші земляки, ви з усіма контактували. Чи планують, власне, одеська діаспора, ну і самі одесити, які в Одесі знаходяться, якісь, можливо, зважаючи на карантин, онлайн-заходи? Поминальні. Да. Руслан, ми організували своєї міжнародної платформи «Глобальні права мирних людей». То есть она зарегистрирована в Европе. Вы правы, что мы поддерживаем контакт со всеми нашими одесситами, которые разбросаны по всему миру. Поэтому завтра в 6 часов вечера по Киеву будет на Zoom видеоконференция, в которой будут участвовать политики с Европы, с Европейского парламента, украинские политики будут, будут журналисты. Также, если вы мне позволите, я прорекламирую, да, вы также будете принимать участие в этой видеоконференции. Надеемся, что у нас будут интересные собеседники и будет много вопросов. Еще хотел, вы про Зеленского спрашивали, я буквально секунду. Я сам лично встречался с Владимиром Зеленским здесь в Берлине, я передавал ему письмо, обращение о том, что я политэмигрант и другие, ссылаясь на его заявление о том, что он призывал украинцев возвращаться в Украину и строить ее будущее. Но ответ не принес желаемых результатов. Поэтому с 1 мая, с днем трудящихся вас всех. Дякуємо. З нами на зв'язку був політичний емігрант з Берліну, одесит Олег Музика. Власне, я там було відео, коли показав сюжет. Я щороку, це в мене моя, якби, мій обов'язок моральний, як є можливість, я їду на 2 травня туди до одеситів. І я просто, коли бачу ці всі, я знімаю, ті всі кульки чорні запускаються, які символізують оцих 49, які згоріли заживо. І оці всі оповідання про одеську хатині і тому подібне. В мене серце кров'ю обливається, я часто знімаю і плачу. І зараз у вас є буквально по 2 хвилини. Чому досі не покарані винуватці і чому замовники, які зараз уже не при владі, замовники не названі? Давайте я попробую без емоцій говорити, хоча це складна тема без емоцій. Я соглашаюсь з вами, що це було сакральне событие, я би навіть так сказав, событие надчеловеческого, містичного рівня, після якого вже не могло, життя не могла йти. Для залякування, так? Нет, я хочу сказать, что просто это, после этого жизнь не могла идти по-прежнему. Если чисто политологически говорить, и пользуясь тем, что в головах многих, кто изучал историю КПСС, когда говорилось, что конец 17-го, начало 18-го года, это триумфальное шествие советской власти по территории бывшей Российской империи. Так это был шаг для триумфального шествия февральской революции 14 года. Некоторые потом говорили, да, философы, при этом очень известные, что то, что сделали в Одессе, нужно было сделать в Донецке и в Луганске, и тогда бы все было по-другому. Но после этого события было такое же сакральное событие 9 мая в Мариуполе. Потом было нападение Безлера, да, уже с другой стороны, на украинских военных, которые мирно сидели на обочине дороги, перестреляли всех. Да. А потом что было? А потом вдруг летала над Луганском украинская авиация и начали в центральных зданиях Луганска взрываться кондиционеры.